При проведенні пускових операцій на енергоблоці номер 1 було виявлено обрив кола ротора турбогенератора. Після ряду перевірок і досліджень створеною комісією було визначено, що місце обриву кола ротора знаходиться в обмотці. Наразі ведеться розборка ротора, ми дійшли вже до місця дефекту, визначаємось наразі обсяг робіт та необхідні терміни, запчастини та матеріали. Особливість того, що відбулося, при обертах 1600-1700 обертів з'являвся це прояв цього дефекту. В статичному стані він не проявляв себе, ознак не мав. Тобто тільки на обертах, тільки коли можна було розкрутити ротор генератора. Ми також попросили В'ячеслава Семенова прокоментувати припущення спеціалістів щодо того, чим зумовлені виявлені дефекти ротора. Версія є, ті ротора, саме цей ротор, він вже був на Рівненській станції відправлений для його виконання капітального ремонту з повною заміною обмотки. Ротора конструкції генераторів ТВВ-1002У3 електросиловського виготовлення, вони мають як конструктивні дефекти, тобто ненадійність є певних вузлів, і один із тих – це перемичка між 7 і 8 катушкою на першому півполюсі. То досить часто зустрічається саме на таких конструкціях. То один момент. Другий момент, в ході розбирання ми побачили, що є неякісно зібрано ще на заводі. Такі обсяги вони виконуються, як правило, тільки в заводських умовах. Програмою НАЕК «Енергоатом» передбачено виконати капітальний ремонт усіх швидкохідних роторів за технологією GE. Ми зробили на обидвох блоків. На жаль, був пошкоджений 14.08 той ротор, який вже був відремонтований. І зараз цей ротор, саме цей ротор, підлягав також такому повному капітальному ремонту з модернізацією певних вузлів і переробкою. Оскільки не було на той час резерву, наразі, ми використали цей без проведених модернізацій. Тому ми усуваємо дефекти, усуваємо всі можливі такі, але ми його не робимо реконструкцію. Тобто ми на старій конструкції відремонтуємо його. Поки що так, можливо, будуть рішення прийняті інші, тому що процес розбирання дефектації він наразі йде. Ми також поспілкувалися з тими фахівцями, які безпосередньо виконують обстеження ротора. Наразі ми проходили процедуру перевірки працездатності ротора тих катушок, які не демонтовані були в процесі ремонту. Тобто по програмі ми перевіряли їхню працездатність від джерела струму. Цим джерелом струму був зварюваний трансформатор, і ми по програмі давали струм в обмотку ротора і тепловізійною технікою перевіряли нагрів контактних з'єднань обмотки ротора. За результатами наших випробувань попередні результати задовільні, але всі ці теплограми ми маємо на тепловізійній техніці теплограми записані, ми маємо їх перевірити, і за результатами їхньої перевірки ми дамо кінцеве заключення по стану тих обмоток, які залишилися зараз на самому роторі. Обстежували ротор спеціалісти лабораторії високовольтних випробувань та вимірювань під керівництвом Віктора Степанюка. За словами начальника цеху, для подальших робіт на роторі, можливо, залучатимуться фахівці з інших майданчиків. Це буде вирішено додатково. З проблемою, з якою зіштовхнулися наші електрики за весь час експлуатації таких роторів, ще не зустрічалася жодна з експлуатуючих організацій. Наші фахівці консультувалися також з конструкторами і виробниками ротора. В їхній практиці таких ушкоджень теж не траплялося. Тому вирішувати проблему потрібно, покладаючись на свої знання і досвід.